People moving, we are moving. Half is move, half is live. Групування, які діють на Суходолі, техніка та танкова. Ми ведемо оборону на одному об'єкті на заводі, де знаходяться військові Маріупольського гарнізону та цивільні особи, які потрапили в пастку війни. Ми звертаємось до світових лідерів допомогти нам. Ми звертаємось з проханням стосувати до нас процедуру екстракшн та вивести нас на територію третьої держави. Маріупольський гарнізон військових, з нами більше ніж 500 поранених бійців та сотні цивільних осіб, серед яких є жінки та діти. Ми просимо надати нам безпеку на території третьої держави. Дякую. Please save the military of Mariupol. Save the military of Mariupol. The military of Mariupol. Please save the military of Mariupol. Save the military of Mariupol. Save the defenders of Mariupol. Save the military of Mariupol. Save the military garrison of Mariupol. Save all the citizens. Тебе здесь нравится?